знаходимося в місті Авдіївка. Кілометра 4 до ворожих позицій. Авдіївку вони розбирають авіабомбами, фосфор, ствольна артилерія, всім криють. За наказом командира батальйона висуваємось наперед та працюємо по оркам в 50, 100, 200 метрів. По окопам, по живій силі, по техніці, коли виїжджає техніка. Командиру танку треба слідкувати за полем боя, приймати рішення, вибирати пріоритети, куди стріляти. Виїзд був через мінне поле, виїжджав. Ми тут після так приблизити, ми по прямому десь через три поля. Мы грабли делали. Он в одном краю работал, я в другом краю отрабатывал. И обратно нормально все вернулось. Да, по нам вели огонь. Ну, нормально все. Уничтожитель пехоты, так называют. Потому что я туда выезжаю, никто не остается в живых, если выезжаю до тех. Всех перебиваю. Когда выезжаешь на выезд, тебе в голове только выполнение боевого задания. Ты маешь приехать в точку А, нанести вогневе ураження противника, по максимуму знищити живу силу і відкатитись назад. І ти думаєш за себе і за свій екіпаж, що вони як заїхали, відпрацювали і виїхали. Все, більше ніяких думок не йде, там ніякого страху немає. В місті Бахмут там була інша історія. Там городські бої були. Може з кожного вікна вилізти ворог і нанести вогневе ураження. Танку в місті це дуже тяжко, він полозору маленький. По команді піхоти, по взаємодії виїжджали, наносили вогневе ураження. Противник на тебе йде, ти його бачиш. За нами наблюдають наші квадрокоптери і із танка ділять снайперські винтовки. Стріляємо вплоть до метра вправо, метр вліво. В основному штурмуємо ми. Штурмуємо, поки у нас удачно виходить. Беремо посадки потихоньку, метри, кілометри. Наступ важче, ніж оборона. Але обороною війну не виграєш, так що наступ – це завжди тяжче. Ціна – це людське життя. Якщо ми будемо боятися не виїжджати на танках, то і піхота, звісно, буде боятися. Все ж надіжно на танках. Ніхто не народжений для війни. Ніхто. Танк так само можна вивчити. Побратими допоможуть, підскажуть. Література. І перед тим, як попасти в танкові війська, ви проходите курс навідника, механіка-водія, тобі ж вас так не відправлять. Ви вже прийдете, ви будете знати свою роботу. Хто хоче, пускай приходить воювати, служити, не боятися. Всьому можна навчитися. Головне, щоб була тяга. Ми звільняємо українську територію від російських загарбників. Захищаємо державу, свій народ, свої сім'ї. Це наша країна. Якщо не ми, то хто?